голова Віталій Дичко. Добрий день. Я дуже радий всіх вас бачити в Київській міській адміністрації. У мене сьогодні велика честь привітати та нагородити державними нагородами тих людей, які дійсно показують ті результати, на які потрібно рівнятись для того, щоб крок за кроком ми йшли, змінювали нашу країну, для того, щоб найголовніше, що на сьогоднішній день є, успіх був, тому що успіх кожної людини складається в успіх маленького містечка, великих міст. Є таке гасло, і я впевнений в тому, що воно зараз, якраз зараз воно підходить від успіху кожної людини, ми переходимо до успіху всієї країни. Я дуже радий, що сьогодні 1 грудня, 26-та річниця підтвердження з українським референдумом акту проголошення незалежності України. І я не можу сказати, це свято незалежності об'єднує всю країну. Дуже важливо оцінювати тих людей, які щиро віддаються, змінюючи наше місто, нашу країну. І тому я хочу кожного з вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, успіху в вашій справі і подякувати за щиру працю на користь нашого міста, щиру працю на користь нашої країни. Нагороджено орденом княгині Ольги II ступеня Кузнєцову Наталію Семенівну, академіка секретаря Національної академії правових наук, професора. Орденом княгині Ольги II ступеня Воробняк Гановську Людмилу Андріївну, голову Всеукраїнської спілки громадських організацій Національна рада жінок України. Нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня посмертно Підлубного Олександра Володимировича. Нагороду отримує мати Підлубна Тетяна Миколаївна. Нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня посмертно Прищепюка Андрія Миколайовича, учасника Революції Гідності. Нагороду отримує дружина Башкевич Прищепюк Інна Леонідівна та донька Башкевич Ольга Андріївна. Нагороджено медаллю за працю і звитягу Ковальчука Володимира Леонідовича, водія автобусного парку номер 2 комунального підприємства «Київ-Пастранс». Нагороду Віктора Володимировича, водія комунального